Олег, зараз подарунок всім жінкам, які тут є, дівчатам. Звідної пам'яті Володимира Сосюри міськінної програми з української літератури призначиться. Любіть Україну! Любіть Україну! Любіть Україну! Як сонце любіть, як землю батьківську, християни! Не бійтеся щирість свою проявити словами, піснями, руками. За карі очі, за вигін спини, за косми русяві, як жито, за викат глибоки і те, що там, за все, що зробили в помилки. У ванні, на кухні, в степу Україні, в каморі, в канторі, у гаю. Любіть Україну, пестрінути ви, і хай вам Господь помагає. Любіть Новичана, Бекель, Калентін, Гуцунок любіть, Подолянок, Таврійські дівки, Словожанські жінки, ви знайдете кращих коханок. Любіть Гагаузок, Болгарок, Скрутків, Угорок, Греків, Караїмок і кримських татарок. Бо люблять їх, ви любите все ж Україну. Любіть Україну! Негайно любіть! Даруйте вершинам України! Бо кожна нелюблена, втрачена мить примушує жінку зберегти. Любіть Україну щотижня, щодня, а буде можливість двічі. По жінку та ще й не одну вдовольнять. Робота така чоловіча. Життя в Україні дає нам урок. Затягте, Тарасові діти. Єдина можливість приборкати жінок – це їх регулярно любити. Друзі, які принесли хтось заговор в душі, подивився все, які вони сюди, які вони постепечно відрешували, то і у вас може збиратися сестричі, може родичі. Вони були знаходити в штані, а там буде рукаво і горячі шаги, рукаво не знаходиться. А зараз я вам представляю громадянин України Сергій Капуа. Він не підпише асоціацію. Ми маємо світ
Я вчора не повернувся і обійшов пішки кабінет міністрів і порахував, скільки попередних роботи. 1080 років. Якщо виплювати шинельки, у 50 чоловік по кожному кроку. Це всього масло 62 тисячі українців. І немає кабінету міністрів України на чолі Татару. Я не політично обійшов адміністрацію президента. Це всього масло 640 років. І лише 28 тисяч українців. Немає адміністрації президента на чолі Януковича. Я обійшов Верховну Раду і без цього нашого 670 метрів. І для всього нашого 27 тисяч українців. І немає Верховної Ради із керованою більшістю. Більшістю керованого президента. 100 тисяч українців, це лише 70% від тих, що кілька днів прийшли на нашу площу. І ми повертаємо тобі Україну. І кожен з вас буде жити в іншій країні. Де немає Дьоволова, де немає Чечкова, де немає Януковича, де немає Рибака, де немає комуністів, де немає ганебної більшості. Де тільки ви і ті люди, які правильно зміють. Я хочу зблагодарити вас за вас, подякувати за те, що ви прийшли. Сьогодні на усіх ефірах регіонал говорить про те, що вони люблять українці, вони люблять студентські мови. Тоді ми питаємо, для чого ви кинули заграти людину, молоду людину, яка є інвалідом, яку вдома чекає його дружина, його дружина, яка має народити кілька тисяч дитини. Чому? Чому? Студенти, ці молоді людини дали два місяці. Новіці катівці, Казимата Януковича. Ми повинні разом з вами стати ганьба! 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 У нас осталось. Я хотів би поділитися з вами своєю мрією. Я мрію, щоб через 3 роки десь у Твері, або Казані, або Москві молода сім'я, або сім'я вже діти сиділи на кухні і говорили наступне слова. Любима, може б мені десь мені там поїхати, отримати Європу, Київ. Вертаєтеся, сьогодні проходить багато футбольних матчів, тому попросили вам сказати, сьогодні грає київський «Динамо» на Київській «Генко». На жаль, поки 1-1. А зараз я вам представляю чудового поета Сергія Бандюкарського, друзями. Друзі, так! Так! Ви добре кричите «Ганьба», ви кричіть «Слава», бо я класний! О, це нормально! Окей, дивіться, скільки до вас прийшли кращі поети України. От, я їх всіх назву. Світлана Поваляєва. Український секс-символ Петро Лазотки. Ага. Так і вийшли, не здоровця. Самий крутий український ніжний поет Артем Поліжака. Вірник Сашко, йди сюди. Власник найбільшого живота серед вірників. Єця.
Павло Коробчук, молодий та сексуальний. Тарас Малкович, наймолодший і найсексуальніший. Андрій Бондар, старший, але теж сексуальний. Хто нам залишився? Давайте. Все? А, ну нормально. Ну тоді поїхали. Маленька поетична тусовка. Оля. Я вже завтра навряд чи буду виступати. Я вам добрив, а сьогодні класно закінчує. Нас нема на зорі, на зима, на порі, де говерну розводять на сум при парі, щоб небес проросли фотокартки старі, з хроном 3 на 4, і хлопчисько із топиком і в Сибирі відлітає у вирій. Де царює горох, де постане горіх, де смоктатиме гріх по хребетних своїх. То хіба що вогонь ампутує від їх розгодовані гирі, та свербить наріжено позлітка доріг незамиренім вирі. Так душа поривається з хати на культ, і шукає шпарини між крапель і куль, і не крев приростає до пальців, а куль Бог тісної квартири, де кохання фінал не оркестр, а інсульт розкарозія шкіри. І тому я нап'юсь, я мовчати боюсь, підготована доля, як мамина груз, і тремтять у парфумах Марусі Ганусь чужинецькі сортири. Та тусуються краєм Бандера і Стус, кличуть Русь до сокири. Слава Україні! Світлана Поваляєва! Перед студентом прочитаю Юрша. Потрічайські люди, я не знаю, я насправді пережила революцію на граніті, але я тут закінчувала школу, і я тут була в будь-якій підтримці. І потім я по мене, як Павленка, підняла 2004 революцію. І зараз, ну, з вас насамперед складається наше духовне, розумне, європейське, громадянське суспільство, ви молодці. Ну що, починаємо? Перезирнулись вони, пірнаючи головами з перорки. Пічного таку добре видно кінець і початок війни. Діде нічого не свідить, просто синяли орки. Всі вікна чорні, мов металюжі, нас і погали. Дзвони не пізно вже навіть мамі. Розбій, 3 кроки, бризкимо, міст комети. Тримайся міцно за рідер. Багнети, кастети, костелі, молотова, намети. Скидаємось на вас. По чергу з кулемета на лікарів і дерев обрігнічні скети не відпускай моїх пальців. Не дивися вниз, не падай на дно. Ми летимо, летимо, летимо. І маленький короткий вірш від Джима Моррісона. Я сподіваюся, європейцям не треба його перекладати. Moment of freedom. As a prisoner, prince in the sun. Like a mole from his hole, a child from a labor of home. That moment of freedom, ця мить свободи. А зараз, оскільки є це сексуально, а ДС це вольно, перед вами виступить секс-символ української поезії Петро Лазовський. Дякую, не знаю, чому це символ, я про інакше буду сідати, вітаю вас усіх. Моє покоління приходить до тями, як Бог пісно фільму не витриває. Надшили роками, no money, no honey, no woman, no cry. Про нас забували, бо рано, бо пізно, бо бігають клоуни з своїх територій. Бо де наша слава, бо де наша пісня, бо послід наше завжди молодо, і ми молодці, ми пристайні, насійні, такі надзвичайні, такі емоційні. І наша свобода така, вона розчиняється в хлопці і плясці, і марш ночі, не спльовиш вранці, вона залісна і гірка. Але попри все, покрити по кругу, не наше спавнувши все час, ми творимо разом велику епоху. Вона проростає крізь нас. Дякую, ми разом творимо епоху. Це хороша історія, це наша історія, історія України. Дякую вам! Наші брати литовці у Вільнюсі відбудеться багато людей.
Герой України! Я читаю вам документы. В четверг по утру Вильнюса пройдет процессия молящихся. Вильнюсский монастырь, Базилианского ордена Святого Ясоплана принесут шествие во время которого будет молиться за Украину. Світ бачив, скільки зібралося на Майдані людей. Нас немає тут освітлено, щоб ви побачили. Але ви побачите наші вогники. Ви відчуєте, скільки нас зібралося. І ми кожну рідну годину співаємо. Ще не вмерла України, і слава йому. Гроші заберуть, вони не знають.
знать, як там мавпа, ти я чи розумна, чи красива, і там не поміщаюся. Так от, коротенька казочка, анекдот. Боря Колесников купив Hyundai поїзд, і перший рейс його йде з Києва в Донецьк. І всі люди їдуть, і раптом потяг швидкісний звертає з рельси, їде через ліс, через дорогу, через поле, через кукурузу. Знову виїжджає на путях, всі переляка, що прибуло, після того коротників, ви знаєте, їдемо, а коридор йде регіонал з прапором. Каже, бля, плодовики, чи ви? Та тільки в кукурузі піймали. Так от, що я веду, натарювали 100 років, хочете втекти за границю, так ви знаєте, що в будь-якій кукурузі ми вас піймаємо і знайдемо. Слава Україні Європейській! Зараз буде на сцені виступати з гітарою, з голосом Роман Наваждяк. Вітаю!